Напередодні виборів різні центри політичних досліджень проводять соціологічні опитування. І хоча вони 100% не відображають остаточні результати, все ж таки ці дані дозволяють побачити передвиборні тенденції в тому чи іншому регіоні, місті, окрузі. Минулими вихідними у Дніпропетровську своє соцопитування провів Центр політичних досліджень «Політикум». Опитування тривало 2 дні – 11 до 12 жовтня. Це рівно за 2 тижні до виборів. В ньому взяли участь 2000 городян. Охоче відповідав на питання кожен третій респондент. Одне з питань було – чи візьмете ви участь у прийдешніх виборах? Майже 70% опитуваних таки збираються відвідати виборчу дільницю. Правда, 18% з них ще не визначились, за кого саме віддадуть голос. Кількість тих, що не прийдуть на вибори, більш-менш традиційна. 30% еще не определившихся – это та масса, которая в последние 2 недели сделает свой выбор. А многие из них наверняка сделают выбор уже непосредственно на избирательном участке. За даними опитування Центру «Політикум», в Дніпропетровську 50% бар'єр пройдуть 8 політичних сил. В списку лідирує партія «Блок Петра Порошенка», потім йдуть «Опозиційний блок», «Радикальна партія», «Громадянська позиція», «Сильна Україна», «Народний фронт», «Батьківщина» та КПУ. Щодо мажоритарного списку, то 6 виборчих округів, що в Дніпропетровську, на 3-х – 26-му, 28-му та 29-му, відповідно опитуванню лідирують кандидати від партії «Блок Петра Порошенка». Це Андрій Денисенко, Іван Куліченко та Віталій Купрій. Ще на одному городяни частіше називали ім'я кандидата, якого також підтримує партія діючого президента – Бориса Філатова. На 24-му – великі шанси на перемогу у Якова Безбаха. Звісно в своєму районі. Ну, скажем, если не даже сказать, так можно так, фамилия Безбах, то известна уже давно, вот из советских времен. А также понятно, что он был районным депутатом, длительное время проработал, опять же, работал над решением социальных вопросов в структуре Интерпайпа. Поэтому, так скажем, то, что мы вам можем сказать, примерно 23,2%. А на 25-му окрузі, який, до речі, має найбільшу кількість виборців, городяни під час опитування віддавали свої голоси за Гіду Краснову, якого городяни давно знають як людину слова і діла. Тоді завершив добре діл, і зараз його організація завершає багато діл. У Загіда Краснову приблизно 21,7%. Наступне опитування Центр політичних досліджень «Політикум» проведе за тиждень до виборів у Верховну Раду України. У будь-якому випадку, кажуть соціологи, такі дані – це лише загальні тенденції. А точні результати вже будуть після 26 жовтня. Катерина Кравченко, Андрій Мосолов. Новини 11 каналу.